Українських заробітчан визнали одним із головних рушіїв польської економіки. За рейтингом видання «Дзенні газета Правна», українці посіли другу сходинку з 50 після прем'єра Матеуша Моравецького. За даними Міністерства праці Польщі, в 2017-му польські підприємці заявили про намір надати роботу майже 1 700 000 українців. Це на третину більше за попередні роки. До слова, третє місце у рейтингу за впливовістю видання віддало президенту Анджею Дуді.